Рекордна кількість мігрантів намагається незаконно потрапити до Великої Британії. Люди хочуть встигнути до Брекзиту, адже бояться, що після виходу Сполученого Королівства з ЄС буде значно посилено прикордонний контроль. Наша британська кореспондентка Світлана Чернецька із подробицями. Переповнені човни прибувають до англійських берегів під покровом ночі. Зазвичай це невеликі надувні судна із підвісними моторами. У шестимісний набивається близько 30 людей, що дуже ризиковано в холодних водах Ла-Маншу. Сильні течії легко можуть збити з курсу і спровокувати зіткнення. Вони збираються на маленьких пляжах. Підходить човень їх забрати. Потім вони намагаються сісти на хвіст парому, щоб їх не виявили на радарі, і прямують до Великої Британії. Їхня подорож стартує у Франції, тож Лондон готовий виділити ще більше грошей, аби тільки нелегалів відловлювали ще до початку авантюри. Цього року Сполучене Королівство вже дало 6 мільйонів фунтів для французьких прикордонників на встановлення камер спостереження та закупівлю окулярів нічного бачення. Насамперед полюють на організаторів таких подорожей. Це юрисдикція, що дуже сильно переслідує організацію перевезень нелегалів на човнах. Тому покарання надсуворі для усіх. Мій клієнт отримав 2 роки ув'язнення, хоча я вважаю, що суд міг би бути поблажливішим до нього. Втім, охочих заробити грошей на нелегалах однаково багато. Лише за 2 останні тижні до Великої Британії на човнах прибуло близько 200 мігрантів. Тоді як за весь минулий рік їх було приблизно 500. Люди намагаються потрапити на британську землю до Брекзиту, адже налякані чутками про посилення прикордонного контролю. Майже всі новоприбулі запевняють, що вони іранці. Утім, найчастіше це неправда. І після перевірок гомофісу їм відмовляють у наданні притулку і відправляють назад до Франції. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».